І зараз з нами на зв'язку Дмитро Лиховій, речник ОУФ «Таврія». Пане Дмитре, слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як минула ніч на вашому напрямку, яка оперативна ситуація станом на ці хвилини? Що стосується бойових дій, то станом на 7 годину ранку противник штурмових дій не проводив, але завдав одного авіаційного удару трьома керованими авіабомбами із літака Су-34 по району села Мала Токмачка на Оріхівському напрямку. Слава Богу, обійшлося без втрат. Також наша операційна зона, як і багато інших регіонів України, пережила атаку російськими шахедами. При цьому із 21 ударного російського безпілотника, який був зафіксований нашими повітряними силами, 12 знищено саме на півдні України. Один радіолокаційно втрачений, тобто швидше за все упав, і 8 вийшли з операційної зони. При цьому від початку доби противник внаслідок уражень втратив уже 8 своїх військовослужбовців. Також знищено або пошкоджено одну одиницю автотранспорту в районі Олешок на лівому березі Дніпра, один квадроцикл, один окопний РЕБ, один міномет на козачих лагерях, це теж лівобережжя Дніпра, і уражено 4 бліндажі, всі вони на лівому березі Дніпра, де ведеться активна контрбатарейна боротьба, де ведеться ураження по противнику, який намагається наступати на наші позиції на лівому березі Дніпра, на плацдарми. Це бліндажі в районі населених пунктів Пойма, Кринки та козачі лагері. Так, ми підходимо до інформації про те, що за вчорашню добу було відбито в усій операційній зоні ОУФ «Таврія» 2 російські штурми, і вони відбувалися саме на Придніпровському напрямку на лівобережних плацдармах малими піхотними групами без бронетехніки. І втрат позицій нашими військами допущено не було, противник відійшов. Але загалом, якщо говорити про характеризувати ситуацію і оперативну обстановку в зоні ОУФ «Таврія», то вона характеризується зниженням інтенсивності бойових дій. Так, якраз тут вас, Дмитре, хочемо перебити. Якраз тут вас хочемо перебити і процитувати вас же, тому що в ефірі таке, ну, ми не пам'ятаємо, коли ми чули, але ви кілька днів тому сказали, що найспокійніша оперативна зона на всій лінії фронту – це ОУФ «Таврія». Тобто, що на це впливає, і розшифруйте найспокійніше. Ну, ми уявляємо, що просто військові так, сидять, відпочивають. Ні, це зовсім не так. Я обов'язково вставляю слово «відносно найспокійніша», тому що, ну, якщо ми бачимо, що в деякі дні по всій протяжності лінії бойового зіткнення в Україні, яка становить близько 1000 кілометрів, і до цього ще й додалася Курська область, у нас відбувається близько 200 бойових зіткнень, штурмових дій з боку ворога. Ми бачимо, наскільки активізований зараз Покровський напрямок, але на цьому фоні в операційній зоні ОУФ «Таврія» деякі дні проходять взагалі без бойових зіткнень, в деякі дні є, ну, там 2-3 бойові зіткнення. От за вчорашню добу було 2 бойові зіткнення на Херсонщині, на всій Запорізькій області було без ворожих штурмів. Але я обов'язково зазначаю, що це не означає, що в нас якесь затишшя, тому що, на жаль, противник продовжує немилосердно обстрілювати населені пункти, продовжують гинути цивільні, зазнавати травм і в Херсонській області, і в Запорізькій області, і в інших регіонах, які входять до нашої зони відповідальності. Але от, ну, тут же ж проти фактажу не попреш, як то кажуть. Загальна інтенсивність саме дій російської піхоти на лінії бойового зіткнення, вона знижується. От я за минулий місяць, за серпень, порахував статистику: по всій нашій операційній зоні відбулася 141 штурмова дія росіян на
в усій, ні, перепрошую, на Оріхівському напрямку 50, на Гуляйпільському напрямку, який теж відноситься до Запорізької області, 2 бойові зіткнення за весь серпень. Це там, де деякі західні ЗМІ очікували великого наступу росіян, ну, сталося з точністю трохи до навпаки. І на Херсонщині, яка відносно найактивніша в нашій операційній зоні, 89 бойових зіткнень за місяць. Ну, багато це чи мало? Ну, мабуть, для тих військових, які тримають оборону, це звичайно багато, це велике навантаження, тому що ворог підступний, він атакує, хай навіть. А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, стосовно саме Херсона і цього напрямку, штурмові дії у напрямку обласного центру відбуваються або щось схоже на дії з форсування Дніпра росіянами? Ні, про обласний центр, звичайно, це немає підстав жодних говорити про те, що йому загрожують якісь сухопутні штурми. На жаль, Херсон щодня переживає по кілька обстрілів із російської артилерії, яка дістає до обласного центру, але російський наступ йому не загрожує, тому що хоча б через те, що наші війська ще продовжують утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра і трохи відтісняти противника від річки Дніпро. І, власне, це є певною підставою для того, щоб говорити про те, що менше є небезпека форсування Дніпра з боку російських військ, які при цьому там утримують досить значну присутність, але це переважно, коли вони намагаються так промацувати нашу оборону на островах північніше Кринок, це такі малі піхотні групи, і це без втрат позицій це все відбувається. Я можу ще сказати про загальні втрати ворога в операційній зоні Луфтаврія за минулу добу. Вони встановлять 52 особи разом, це вбиті і поранені. І про зниження інтенсивності бойових дій говорить і зменшення статистики уражень російської техніки і озброєнь. Так, завчора було 14 одиниць знищено і виведено з ладу. Це 2 артилерійські системи, 5 авто, 2 системи окопні РЕБ, 1 човен, 1 гідроскутер, 1 мотоцикл, 1 багі. І за останні кілька днів, зокрема вчора, винищуються комплекси відеоспостереження росіян. От буде цікаво, що з'явилося у зведеннях знищені комплекси дальнього візуального спостереження «Астрон-4В». Це означає, що росіяни втрачають свої очі. Дякуємо всім нашим захисникам на Таврійському напрямку у зоні операційної у Тавря. Ми раді чути, що наші захисники, які на лівобережних плацдармах зараз відтісняють росіян, ми розуміємо, що це немислимо складна і важка місія. Всім дякуємо. Вам, пане Дмитре, теж дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Лиховій, речник у Тавря, був з нами наживо.